Батьківський протест у Тернополі. Жителі довколишніх сіл вийшли мітингувати під міську раду. Кажуть, з 1 січня їх змушують платити 1200 гривень щомісяця, щоб їхні діти відвідували міські дитсадки. Як пояснили своє рішення депутати, та чи вдалося батькам їх переконати? Батьків не влаштовує рішення міської ради, в якому йдеться про те, що за дітей, які ходять в тернопільські садки, але не зареєстровані в місті, доведеться платити більше. Мова йде про 1200 гривень за місяць. Протестувальники вважають це дискримінацією, тому зібрали підписи усіх, хто не згідний з таким рішенням, і направили до міської ради. Просто не в стані оплатити 1200 плюс по 22 гривні за харчування. Ну, це не просто нереально. Виходить, що наші діти нікому не потрібні, по-перше, по-друге, нас відгороджують. Дискримінація села. Наталія і Марія зареєстровані у селі Байківці, однак працюють у Тернополі. Жінки вважають, що про оплату чи перерахунок коштів влада міста і сіл повинні домовлятися самі, а не перекладати цей обов'язок на батьків. Ми ходили, нам сказали, що перераховувати кошти за нас сільська рада Байківська не буде. Чому кошти сільська рада не передає на місто? Чому за нас не оплачують? Чому кошти вимагають від нас? Чому місто не впливає на село, а вимагає, щоб іменно люди, батьки, оплачували або впливали на село? Ми вже від липня місяця повинні платити за наших дітей 1200 і ще плюс харчування. Чому ми маємо такі оплачувати суми? Свої претензії батьки вирішили особисто висловити депутатам і мерові Тернополя. Спробували зайти в приміщення міської ради, але двері заблокували. Зрештою, кілька жінок таки пропустили на сесію. На захист батьків стали голови сільських рад Тернопільського району. Сільські ради Тернопільського району вважають рішення про встановлення плати за навчання 1З дітей, які не зареєстровані у місті Тернопіль, є незаконним і порушує їх конституційні права. Ось завідуюча Тернопільського дошкільного навчального закладу номер 4 Людмила Цімерман вважає, що для прийняття такого рішення міська рада мала підстави. У нас групи переповнені, купа дітей. І якщо ви хочете, щоб ваші діти ходили в садочок, зверніться до своєї громади. Таке можна за то заплатити. Думки депутатів розділилися. Одні підтримали протестувальників, інші – рішення міської ради. Міський голова Тернополя каже, що батьки не сплачували за дітей з власної кишені. Міськрада і намагається укласти договори з районною радою, адміністрацією і головами ОТГ. Та поки що ніхто на такий крок не пішов. Там платити за дітей не готові. Всі міста і об'єднані громади зобов'язані забезпечити фінансування позашкільної освіти. І однією з умов створення об'єднаних громад було те, що вони брали на себе зобов'язання або створити власні садочки, музичні школи, художні школи, спортивні школи, або з свого бюджету фінансувати їх на інші міста, якщо вони самі їх не здатні збудувати. Натомість голова Тернопільської райдержадміністрації каже, таке рішення міської ради незаконне. Району доведеться забрати кошти з певної галузі, щоб направити до Тернополя на оплату дитячих садочків. Такий крок районна влада зробити не готова. Є бюджетне законодавство, яке передбачає першочергову виплату заробітної платні тим самим працівникам дошкільної освіти, позашкільної освіти в районі, тим самим медикам, і ми не можемо першочергово дати кошти на Тернопіль міську раду, не забезпечивши наших людей. У міській раді прийняли рішення протягом тижня створити робочу групу, до якої увійдуть голови Тернопільської райради і адміністрації, голови ОТГ і депутати міськради, щоб разом вирішити проблемне питання.